Стан здоров'я Міхаїла Саакашвілі винесли сьогодні на позачергові слухання у Європейському парламенті. Світові лідери закликали владу Грузії звільнити колишнього президента із в'язниці. Напередодні під час свідчення судді по відеозв'язку показав своє виснажене ув'язненням тіло. У Грузії Саакашвілі звинуватили у зловживаннях посадовим становищем. Він в ув'язненні від жовтня 2021 року. Президент Зеленський водночас нагадав, що Міхаїл Саакашвілі має українське громадянство і звинувати владу Грузії в намірах довести Саакашвілі до передчасної смерті. Однак Тбілісі звинувачення відкидає, називає спекуляцією прихильників Саакашвілі. І більше про це розкаже кореспондентка BBC у Грузії Ніна Ахметелі. Мабуть, для того, щоб зрозуміти, що у Саакашвілі важкий стан, не потрібно мати медичної освіти. Якраз учора був суд, і це було його друге відеовключення за весь процес. Нагадаю, що суд стосується якраз клопотання адвокатів Саакашвілі про те, щоб його звільнили від кримінального покарання чи відстрочили. Адвокати посилаються на важкі діагнози Саакашвілі. Спеціалісти кажуть, що його стан погіршився від минулого листопада. Тоді вже казали, що до затримання він був практично здоровим. А зараз у нього нараховують понад 20 діагнозів та симптокомплексів. Серед важких діагнозів, які називають у суді, швидко прогресуюча деменція. Адвокати та близькі Саакашвілі кажуть, що в нього достатньо діагнозів для того, щоб суддя прийняв рішення його відпустити. Зі свого боку, влада Грузії заперечує деякі діагнози. Та увесь цей час влада каже, що він отримує необхідне лікування, а його самого звинувачує в симуляції, а прихильників Саакашвілі в спекулюванні на темі його здоров'я. І вчора вони сказали, що Саакашвілі сам собі шкодить. Він вибірково харчується і не прислухається до рекомендацій лікарів. Але це також викликає у прихильників тривогу, бо таким чином влада погоджується з тим, що його стан погіршується. До речі, під час своєї другої появи він був у майці «Я українець». І що, якщо він не доживе до перемоги, то його серце має бути похоронене в Києві. Після чого було багато заяв, але найболіснішим для влади Грузії були заяви з України та президента Зеленського. Міністр юстиції Грузії назвав заяви про те, що Саакашвілі катують, несправедливими. Представники правлячої партії казали про якусь координацію усіх цих дій для того, щоб звільнити Саакашвілі. Але в той же час влада каже, що завжди стримує себе, коли чує якісь заяви з України, бо в країні йде війна. Але ми бачимо, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відносини між Києвом та Тбілісі тільки погіршуються. Критики називають грузинську владу лояльною до Росії і кажуть, що вона веде політику спрямовану на те, аби не дратувати Росію. Та з іншого боку, влада каже, що притримується свого шляху до Європи та НАТО. Із самого початку було видно, що населення Грузії сильно підтримує Україну. Були мітинги на підтримку країни. І влада сама каже, що підтримує Україну гуманітарно та політично. Але санкції проти Росії не запровадила та не ввела візовий режим для росіян. Хоча велика частина населення цього просила.